115 тисяч гривень для порятунку дитячих життів. Саме таку суму благодійний фонд «Серце до серця» витратив на закупівлю обладнання для кардіореанімації. Апарати передали у відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні. Коли ми вже знаємо остаточну суму зібраних коштів, ми, звичайно, контактуємо з лікарями, визначаємо потреби нагальні лікарні та намагаємося вибрати оптимальний варіант, зважаючи на кошти та обладнання. Цього разу для потреб лікарні купили монітор для відстежування життєво важливих функцій та пульсоксиметри. Останні представлені у портативному форматі, вони можуть використовуватися як у відділенні інтенсивної терапії, так і у відділенні патології новонароджених. Дуже важливим стало придбання монітора, за допомогою якого фіксуються та відстежуються життєво важливі функції організму під час операції та після їх завершення у реанімації. Цей монітор дуже гарний тим, що він має повну комплектацію. Тут є модуль газового аналізу, модуль капнографії. Це дозволяє швидко протягом тривалого та протягом короткого часу реагувати на зміни концентрації як кисню, так і вуглецю у крові дітей і відповідно реагувати, змінюючи параметри штучної вентиляції легень. Волонтери фонду кажуть, співпрацюють з обласною дитячою лікарнею вже 15 років поспіль. Цьогорік волонтери з квітня ініціюють акцію зі збору коштів для неонатального відділення. Тож усі охочі можуть долучитися, аби допомогти маленьким пацієнтам якнайшвидше одужати. Анастасія Федоренко, Артем Тімченко, телеканал Z.